Найактивніша молодь. На Дніпропетровщині від коронавірусу найбільше вакцинувалося людей віком від 20 до 49 років. Такі дані наводить обласний департамент охорони здоров'я. Серед них щепилися майже 552 тисячі мешканців регіону. Також майже 3 тисячі підлітків, яких імунізують у пунктах вакцинації препаратом Комірнаті. На Дніпропетровщині у розпалі вакцинація від COVID-19. Вже зробили 1 мільйон 754 тисячі щеплень. І дві дози завершені щеплення мають вже 708 тисяч мешканців Дніпропетровської області. В наявності в нас три вакцини, як і раніше. Вже отримали листа з Міністерства охорони здоров'я вчора, що наступного тижня ми отримаємо Модерну. Імунізуватися мешканці Дніпропетровщини можуть у понад 30 центрах вакцинації. Більш ніж у 200 пунктах щеплення. В області працюють і 120 мобільних бригад. Зокрема, вони виїздять вакцинувати організовані колективи від 50 людей. Цього разу щепили понад 60 студентів Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Зараз наш час краще, я думаю, вакцинуватися і зберегти своє здоров'я, ніж ризикувати здоров'ям своїм і здоров'ям інших. Тим паче вони знаходяться в місті, де велике скупчення людей. Гуртожиток – це в першу чергу велике скупчення людей. Студент-другокурсник Артем Аляб'єв серед тих, хто вирішив зробити щеплення. Треба починати вакцинуватися, коли є вже вакцина, щоб, по-перше, хоча б обезпечити себе, близьких. Звісно, щоб прикритити карантин. Також на Дніпропетровщині від коронавірусу імунізували майже 3 тисячі дітей. Щепитися від COVID-19 можуть підлітки від 12 років, які мають усі календарні щеплення від інших хвороб. Довідку про це потрібно взяти батькам у сімейного лікаря та написати письмову згоду на вакцинацію. Галина Ізмайлова, Open News, телеканал «Відкритий».